окупованого Криму. Дозвольте оголосити звернення до президента. Шановний Петре Олексійовичу, ми, родичі українських політв'язнів, висловлюємо вдячність за вашу діяльність щодо захисту прав незаконно затриманих та засуджених Російською Федерацією українських громадян. Вже четвертий рік поспіль Росія тероризує українське суспільство. Спецслужби цієї країни безпідставно затримують громадян України, як на окупованих землях, так і в третіх країнах Республіка Білорусь. Часто цілеспрямовано виманюють на підконтрольній їм території, викрадають та саджають у тюрми за сфабрикованими звинуваченнями. На сьогоднішній день кількість таких громадян України, які де-факто є заручниками, за інформацією правозахисних організацій, складає понад 60 осіб. Це режисер Олег Сенцов, правозахисник Умер Гусейн Куку, журналісти Роман Сущенко, Дмитро Штибліков, Олексій Бессарабов, учасник АТО і волонтер Євгеній Панов, кримсько-татарський активіст Руслан Зайтулаєв, фермер Володимир Балух, студент Павло Гриб та багато інших. Кількість політв'язнів Кремля постійно зростає. Тому держава мусить докладати системні зусилля задля звільнення українців та запобігання нових затримань. Це не лише питання допомоги конкретним людям, але й справа захисту національної гідності та міжнародного престижу України. Віддаючи належне вашим зусиллям щодо визволення бранців Кремля, ми мусимо констатувати, що й досі подальша доля наших рідних та близьких лишається нам маловідомою. Дехто з нас навіть не знає, де сьогодні перебуває рідна людина, в чому її звинувачують і як з нею можна зв'язатись. Ми з великою надією сприйняли інформацію про можливість обміну затриманими між Україною та окупованими територіями. Та до нас надходять суперечлива і неповна інформація стосовно процесу визволення заручників, які перебувають в Росії та окупованому Криму. Ми достеменно не розуміємо, чи включені наші рідні до списку на обмін, та чи є перспектива потрапити до цього переліку. Все це приводить нас у цілковитий відчай та змушує звернутися до вас за підтримкою. Просимо зустрічі особисто з вами, щоб обговорити перспективи якнайшвидшого визволення наших рідних та близьких. Сподіваємось на ваше розуміння і висловлюємо свою підтримку в боротьбі за свободу бранців Кремля та незалежність нашої держави. Громадське об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Наше головне прохання до президента – це особиста зустріч, під час якої ми зможемо детально озвучити свою позицію. Ми, родичі, доведені до відчаю і змушені публічно просити про таку зустріч. Для зручності комунікацій з державними особами, з громадським сектором та засобами масової інформації ми створили громадське об'єднання родичів політв'язнів з Кремля. Це неурядова організація, яка прагне визволити українців, що стали заручниками Москви. Доброго дня. Ігор Котелянець, брат політв'язня Євгена Панова і голова об'єднання родичів українських політв'язнів. На сьогоднішній день, я також хочу уточнити, що зараз тут присутні актив родичі, які представляють інтереси всіх політв'язнів. Коли ми говоримо про всіх політв'язнів, це таке складне питання, хто ж такі всі політв'язні, тому що у держави, на жаль, списку погодженого, зрозумілого, чіткого нема. Саме тому об'єднання родичів політв'язнів цей список склало і видало ось таку брошуру, де можна знайти інформацію про людей, принаймні про яких відомо, які зараз утримуються або в Криму, або в Росії чи Білорусі. Власне, ми і створили таку організацію для того, щоб наша діяльність, наша взаємодія з державою була якось більш результативною і ефективною. Ми хочемо наголосити, що зустріли новину про те, що планується обмін військовополонених з великою надією, і хочемо зробити акцент на тому, що коли в інформаційному просторі йде мова про те, що Україна, слава Богу, домовилась
домовилися про звільнення, про обмін заручників. В саме визначення заручників включаються всі категорії цих заручників. Хоча варто зазначити, що існує як мінімум дві категорії. Це перша категорія – це заручники ОРДЛО, це наші солдати військовополонені, це українці, які просто в принципі на окупованій території саме на сході були затримані і зараз там утримаються. І є категорія політв'язнів. Це наші родичі, власне, про яких ми склали цю брошуру і систематично розповідаємо. Це люди, які були затримані або на території Криму, або на території Росії чи Білорусі, про що були останні історії. За останні 3 місяці Білорусь стала теж територією небезпеки, де затримують наших громадян. Так от, ми зараз опинилися в такій ситуації, що наче йде від держави інформація, що планується обмін заручників, але про наших рідних ми не знаємо нічого. Ми лише знаємо, що політв'язні не включені як категорія заручників, не включені в Мінський процес, не включені в ці обговорення, які зараз, верифікація списків і так далі, які зараз відбуваються. І, власне, ніхто в державі не може нам дати чітку відповідь, а що ж з нашими родичами, і чи робиться щось, а якщо робиться, то що? На сьогоднішній день існують декілька міністерств, відомств, які нам дуже допомагають. Це уповноважений з прав людини Валерія Лутковська, наприклад, яка дуже оперативно реагує на наші звернення, коли мова йде про те, що погіршуються умови утримання наших рідних в тюрмах на території Росії чи на території Криму. І вона робить все, що може. Вона звертається до своєї колеги пані Москалькової з Росії і просить прояснити ситуацію, як так сталося. Тобто якийсь інформаційний вплив відбувається. З нами працює Міністерство закордонних справ, але теж варто зазначити, що для нас Міністерство закордонних справ – це передусім консули, які знаходяться в Російській Федерації і які, наскільки можуть, контролюють ситуацію з політв'язнями. Тобто вони домагаються зустрічі з політв'язнями в тюрмах, вони намагаються впливати, вони намагаються допомагати. Наприклад, я можу привести приклад українського консула в Москві Геннадія Бріскаленка, який допомагає нашій сім'ї, моєму брату Євгену Панову. Я нагадаю дуже коротко цю історію. Його затримали в Криму у серпні 2016 року по звинуваченнях у диверсіях, які начебто Україна планувала в Криму. Потім його на декілька місяців ФСБ перевозило у Лефортово в Москву, і саме там український консул в Москві Геннадій Бріскаленко з ним пробував налагодити контакт, допомагати і так далі. Після цього мого брата повернули в Сімферополь в СІЗО. Зараз він досі там знаходиться, вже скоро 1,5 року, арешт подовжується постійно. І навіть зараз, коли вже, скажімо, коли мій брат знову знаходиться в Криму, консул московський, він залишається з нами в контакті, він допомагає дуже багатьма речами. За це ми, власне, дуже і дуже вдячні. Але кожна інституція, кожне відомство виконує якийсь пул задач, які умовно прописані в їх інструкціях, і жодне з цих відомств не може дати нам відповідь на запитання, так яка ж позиція держави і що, власне, держава робить глобально, чи йдуть якісь перемовини, чи існують взагалі якісь списки на обмін, в яких би фігурували саме політв'язні. Після того, після року, останнього року наших активних дій, наших хождінь по кабінетах, ми зрозуміли, що цього відповіді на це запитання не може дати ніхто, окрім президента України. Тому ми дуже просимо зустрічі з президентом України для того, щоб отримати відповідь на головне запитання. Чи робить щось держава для звільнення наших рідних, що взагалі відбувається, і ми, як родичі, хочемо надії. Здравствуйте. Я супруга политзаключенного Стогни Алексея, который был задержан в Крыму, обвинен
Да, пожалуйста. Обвинен в диверсии и проходит так называемому делу крымских диверсантов. Сейчас он находится в тюрьме на территории Крыма. Семьи, наши семьи остались без кормильцев. Остались дети без отцовской опеки. И многие дети были свидетелями обысков и задержания, ареста их отцов. И теперь этим детям снятся тюрьмы, а прогулки, в кавычках, они должны совершать к судам для того, чтобы увидеть своих отцов. Моя младшая дочь до сих пор не знает, что произошло с отцом. Я не могу ей об этом рассказать в связи с ее особенностями развития и ее слабой психикой. Но она постоянно меня часто спрашивает, когда же папа вернется, а помнит ли она с папа, а знает, как мы о нем скучаем. И от этих слов мне становится, мое сердце сжимается еще сильнее и больнее. Каждый день здоровье наших родных ухудшается, и это абсолютно у каждого. Обострились хронические заболевания, появились новые, которых просто бы не было, если бы они были в нормальных условиях и проводили нормальную жизнь. И в связи с этим очень хотим, чтобы президент с нами встретился. Мы просто в отчаянии. И я верю в то, что встреча такая даст мне надежду на то, что как матери, что мои дети встретятся с отцом. Я знаю, что президент очень ценит, высоко ценит все семейные ценности. И поймет меня, и поймет многих жен, матерей в связи с этой ситуацией. Также я верю, что глава государства сделает все возможное для того, чтобы сделать все возможное для того, чтобы разбитые семьи наши воссоединились. Спасибо. Добрий день. Я Вігівський Петро Степанович, батько Вігівська Валентина, який зараз знаходиться ув'язнені в Росії, в місті Кірово-Чепецьк. Його засудили за статтею 276 Кримінального кодексу Росії «Шпигунство». Затримали його в 2014 році і вже 3 роки і 3 місяці він знаходиться ув'язненні. Він, до речі, входив у цю першу десятку українських політв'язнів, яких на сьогоднішній день вже пішов 7-й десяток. У нас була дуже велика надія на конвенцію про повернення заручників від 83-го року, але в кінці минулого місяця ця надія в нас пропала, так як Росія відмовила у праві переведення для відбування покарання в Україну. В зв'язку з цим я звертаюся до нашого президента, чи може втрутитись, чи якось посприяти цьому, щоб якісь дії в подальшому проходились і з моїм сином, і на цю екстрадицію, на цю конвенцію була надія майже всіх родичів політв'язнів, які вже засуджені в Росії, що по цьому шляху зможуть повернути своїх родичів, своїх близьких на Україну. Але, на жаль, це не справдилось. Друге, я ще хотів би звернутися до всіх українців, які мають намір їхати в Росію, в Білорусь, а також, мабуть, і в Казахстан, і в інші країни, які близькі до ідеології Росії, туди не їхати, аби не поповнювати ось цей перелік родичів, політв'язнів, які можуть бути в майбутньому. І ще одне, що я хотів би додати вже на закінчення, що ми впевнені, я і ми всі родичі, що це ми не всі батьки, але всі родичі, які є в Україні, близькі, які затримані в Росії або ж в інших країнах. Багато хто боїться про це сказати або не знає, як це зробити. І тому я звертаюся, що звертайтесь до нас, звертайтесь до правозахисників. Цим ви зможете або врятувати, або полегшити долю своїх близьких, які знаходяться далеко за межами своєї країни і знаходяться в ув'язненнях. Дякую. Я батько Павла Гриб, який був затриманий на території Республіки Білорусь, і
дійсно в підтримку цих слів, що пан Петро сказав, що нашим громадянам треба дуже бути перед тим, як виїжджати в країни Білорусію, Російську Федерацію та й, можливо, в інші країни, колишній СРСР, перед тим уважно подумати, чи варто це робити, щоб не поповнити список цих заручників, які Кремль постійно підтримує для досягнення цих власних цілей. І на завершення. Для України справа честі врятувати заручників Кремля. Тоді кожен громадянин України знатиме, що боротьба з агресором не даремна. Доки наші рідні у неволі, не вільна і наша країна. Поки вони в застінках, наша боротьба має тривати. Бо війна, яку веде Україна, це не тільки війна за нашу землю, а війна за людей, за їх фізичне і моральне визволення. Переконаний, що президент є найголовнішим нашим союзником у цій боротьбі. Сподіваємось, що на його увагу, зустріч з ним і дієву підтримку. Дякуємо. Дякуємо вам. Колеги, зараз маємо час на запитання, і я тоді по черзі всім дам таку можливість. Олена Близнякова, новини на Першому. Власне, списками полонених, зокрема, займається і пані Геращенко. Чи ви зустрічалися з нею, говорили з нею стосовно списків на обмін? Пані Геращенко є уповноваженим президента з мирного врегулювання конфлікту на Сході і залучена до Мінського процесу, але не є відповідальною особою в державі по справам саме політичних в'язнів. Тобто, на жаль, це просто не тема Ірини Геращенко, тому і Ірина Геращенко не може нам, на жаль, допомогти отримати відповідь, чи щось відбувається зараз зі сторони держави. Дозвольте, я трошки добре. Я хочу акцентувати увагу ще раз. От ми, спілкуючись з різними інстанціями, з різними посадовими особами, бачимо, що немає розуміння і в суспільстві, у посадовців, високопосадовців нашої держави, різниці між тима, про кого йде розмова на Мінському майданчику перемовному, і політв'язнями, які сидять в тюрмах Російської Федерації в Криму. Я хочу наголосити, щоб донести до суспільства цю тезу, що це зовсім дві різні категорії. І тому ми сьогодні і звертаємося до президента, щоб іменно виключно по політв'язнях зробити майданчик в Україні, зробити ту уповноважену призначену інституцію, яка б займалася порядком і діями щодо визволення політв'язнів з тюрем Російської Федерації. Михайло Штекель, Радіо Свобода. Два питання. По-перше, нагадайте, будь ласка, коли останнього разу з Росії випускали когось з політв'язнів, тому що я пам'ятаю останнім Афанасьєнка Геннадія минулого літа. І по-друге, чи намагалися ви раніше зустрітися з президентом чи з представником його вертикалі, тому що деякі з вас вже багато років намагаються отримати якусь інформацію, якусь підтримку. Дякую. Об'єктивно, останні звільнення це були Афанасьєв, Солошенко в минулому році. Ми не беремо, скажімо, сюди до уваги звільнення Умєрова і Чийгоза, тому що вважаємо, що там йшла паралельна робота Меджлісу, тобто це не, скажімо, якесь нове рішення центральної української влади, це були договоренності кримських татар з президентом Туреччини. Чи намагалися ми раніше зустрітися? Так, намагалися і подавали декілька звернень про це. На жаль, поки що ця зустріч не відбулася. І, власне, всі сьогодні журналісти, які тут присутні, є нашими помічниками. Можливо, більш гучно цю тезу донести до президента. Можливо, в моніторингах ЗМІ, коли з'явиться новина про це, то на нас якось більше звернуть увагу. У нас на це велике сподівання. Степан Філіпчук, журналіст, член спілки журналістів. Запитання або побажання до доповіді або до листа на ім'я президента. Там є слово «Росія», але прогляньте редакцію, чисто редакційно. Не Росія, а російські окупанти бажано написати української землі. От там це важливо. Не Росія, в принципі, це раз. І друге запитання, чи є якась документація, постанова про те, щоб людям, родичам полонених,
якісь пільги були хоча б на приїзд. Адже полонені є з усіх куточків, і батьки, родичі їздять в Київ чи там, скажімо, в міністерство, щоб якось порушити питання компенсації витрат. То чи є таке, а якщо нема, то побажання. Якийсь соціальний захист, да, я вас зрозумів. Ну, насправді, темі політв'язнів, да, вже скільки йде російсько-українська війна, стільки є політв'язні, 4-й рік, досі на рівні держави це питання не вирішене. Я можу лише сказати, що якісь подвіжки почалися в цьому році, коли був запропонований законопроект, який певний соціальний захист, да, передбачає для родин, але цей законопроект так і не був винесений на голосування. Тобто, ну, зараз наразі результату немає. Що, чому і як, ну, от ми поки що отримуємо відповіді, чекайте, ще не погодили, ще профільні міністерства, комітети ще не переглянули. Тому коли це буде, тобто нам дуже обіцяли, що це буде у 2018 році, ми розуміємо, що цього у 2018 році не буде також. Що стосовно підтримки, да, навіть фінансової, всі прекрасно розуміють, що оплата адвокатів – це російські адвокати, які, да, високопрофесійні, які можуть собі дозволити займатися такими справами. Це величезні гроші. І, ну, ви знаєте, якщо б у нас в країні не було громадських правозахисних організацій, які нам допомагають шукати цей ресурс в різних фондах, да, закордонних, да, які би нам допомагали оплачувати цих адвокатів, ну, ми би взагалі були в дуже жахливій ситуації. Але справа в тому, що ці фонди, вони теж не гумові, і не, да, в них теж ресурс обмежений, і вони якийсь час можуть допомагати, а потім вже, вибачте, але ваша справа дуже затягнулася. І насправді цієї підтримки ми від держави дуже потребуємо, тому що ми не знаємо, коли це завтра чи післязавтра ця допомога закінчиться. Ну, і я акцентую увагу, що, звичайно, основна стаття витрат – це адвокати. Ну, і якісь передачі, да, для політв'язнів, речей, продуктів і так далі. Ну, ця передача може бути 15 тисяч коштувати рублів, може коштувати 10 тисяч рублів, там, в залежності від того, що передаємо. Так, маємо ще одне запитання. Представляйтесь, будь ласка. Сайт міста Києва, Яна Осадча. Скажіть, будь ласка, коли останній раз ви спілкувалися зі своїми родичами і що вони вам повідомляли конкретно? Можете розповісти? Ну, я можу сказати за свого брата. Зі своїм братом я спілкувався останнього разу в серпні 2016 року. Наше спілкування все проходить через наших адвокатів, які приїжджають з Москви до Сімферополя, зустрічаються з ним, щось передають від нас, фотографують його лист для нас, іноді, там, якщо він пише лист, там, іноді пише для сім'ї, іноді просто для всіх українців, які його підтримують, бо він про цю підтримку знає, ми ці листи публікуємо. І, власне, якщо говорити про знаєте, якийсь настрій, то настрій зараз набагато кращий, він набагато впевненіший, він почав отримувати листи від громадян України зі словами підтримки, і він набагато впевненіший від цього себе почуває. По Павлу Грибу, по моєму сину, хочу сказати, що, на жаль, за весь час утримання його у нас немає жодної звісточки, крім те, що передавали, адвокат передає, і те, що консули наші там були. Ну, на жаль, знаємо тільки одне, що ліки, які дуже потребує Павло, на жаль, він їх не отримує. Тому ситуація нас примушує батьків, всіх родичів дуже піднімати це питання, що ми підняли сьогодні, і його як можна швидше піднімати питання щодо вирішення, повернення наших політичних бранців в Україну. Останній раз з сином ми спілкувалися десь неділю назад по телефону. Йому дозволили подзвонити. Це тоді, коли він нам повідомив, що він отримав цю відмову на екстрадицію. А так, взагалі, у нас спілкування несистемно, він дозволяє йому подзвонити, бо він до цього часу має, весь час знаходиться в одиночній камері, як персона особливо небезпечна для Російської держави. Листування за допомогою бумажних листів. Перший період, як він був захоплений, це десь приблизно 7-8 місяців,
листування практично не було, бо з його вичавлювали, скажімо так, хоча б признання своєї вини. Як він цю вину погодився, що він винуватий, тоді дозволили більш-менш писати листи, прийти консулу і перше побачення, яке було. Я с мужем видела, у нас было свидание весной. С тех пор я приехала в Киев и больше нахожусь здесь. Он находится в исправительной сейчас колонии в Керчи. Свидание, я знаю, что у родителей было за это время, наверное, где-то свиданий 2. Иногда, да, им разрешают позвонить родителям. Ну, а так, в принципе, очень мало информации, то есть... Можна ще запитання до пана Гриба. Скажіть, чи підтримуєте, чи не підтримуєте ви стосунки, мабуть, якось намагалися із вами зв'язатися та родина з Білорусі, за допомогою яких вашого сина вдалося викрасти? Ви хочете спитати стосовно дівчинки? Так, стосовно дівчини і це матері. вона з Росії, я цю тему не хочу коментувати. Чому? Тому що не хочу. Дякую. Колеги, якщо запитань більше немає, тоді вам бажаємо успіху, тримайтеся і на цій ноті будемо завершувати. Ми вам дуже вдячні. Ми дуже сподіваємося, що після цього розголосу, який ви нам допоможете зробити, що нас дійсно почують.